У Макарові вирішили зустріти День незалежності у чистоті. Для цього організували толоку у парку біля річки Здвиж. До прибирання залучились комунальники, представники селищної ради і просто небайдужі місцеві жителі. Побувала на толоці і Мілена Терещенко. У Макарівському парку збираються місцеві жителі. У кожного з собою обов'язковий набір для толоки – граблі, відра, рукавички та сміттєві пакети. Прибирати парк починають відразу в кількох місцях одночасно. На вході люди згрібають листя. Поруч з граблями працюють і комунальники. У іншій частині парку косять траву та рубають гілки. Дорослим допомагають діти. На набережній біля річки Здвиж також кипить робота. Тут збирають сміття. Найбільше пластику і скла. Ми збираємо все це роздільно, для того, щоб потім здати весь цей непотріб. І щоб не завдати шкоди довкіллю. Такі толоки у Макарові місцеві жителі проводять регулярно, а не лише перед святами. Адже розуміють, лише власноруч можуть зробити своє селище кращим. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».